побачили з ліхтарем, що на четвертому етажі у квартиру вдарила, чи бомба там, чи ракета, я не розумію. І піднялися подивитися, що живий. З'ясувалося, що там квартиру знімають, ну, люди виїхали і також у другу квартиру. Це не знаю, як воно попало, там теж квартиранти і вони виїхали. Ну, більшість мешканців будинку у підвальному приміщенні знаходились. Все, що там нажили, все пішло вітром. Все, що в квартирі, все пошкоджено в нашій повністю, сусідня також. Загалом на будинок там 2 чи 3 снаряди прилетіло. Багато пошкоджених квартир. Верхні поверхи, де прилітало, повністю розбиті ті квартири. А ви тут живете? Аби була можливість, я б йому, не знаю, катувати це занадто легко. Я б видумав щось таке, ми всі руками роздирали, потроху, щоб був живий і був, сука, при свідомості. Аби попався у той пілот, якого спіймали, що збрасував у ці бомби, я не знаю, як там мешканці, я б на колінця встав і просив би хлопців, щоб нам його віддали.